ситуація на Бахмутському напрямку? Як зараз змінюється динаміка атак окупантів за останній тиждень? Сьогодні вночі були дуже масові атаки, що були проведені ворогом штурмові дії. Близько 12-ї ночі почалися, і до пів на п'яту було Рубілова. Вони атакують доволі потужним і великим флангом. Але ми змогли втримати, ми змогли відбити. Ворог поніс втрати, на щастя. І на щастя те, що ми не віддали жодного клаптика нашої землі. Тому зараз приїхали нові підрозділи. Зараз заїхала десантура, дві бригади. Будемо дивитися, як буде змінюватися тактика. Але сьогодні розвідка боєм в них відбулася. Зрозуміли, що легко тут не буде. Пане Володимире, нещодавно, вчора напередодні за підсумками саміту Україна-ЄС, Володимир Зеленський прокоментував заяви від естонського високопоставленого військового, сказав, що Бахмут здавати ніхто не збирається, що Україна буде боротися скільки зможе за наш український Бахмут. Якби була далекобійна зброя і більше важкої техніки у вигляді танків, то ймовірно, що не тільки б втримали, а й пішли вже в наступ для того, щоб деокуповувати Донеччину. Як зараз налаштовані наші захисники, і як би ви прокоментували такі заяви президента України Володимира Зеленського? Я єдине можу сказати те, що в народа має залишатися довіра до своєї влади. Те, що говорить президент, значить, в нього є певні підстави, щоб це казати, значить, є певні сили і певні стратегічні плани. Безумовно, я в курсі, що готується багато штурмових підрозділів, і це мене дуже тішить. Але мені б хотілося, щоб кожен чоловік в Україні розумів, що війна стосується кожного, і це йде визвольні змагання, тому кожен, хто знаходиться в тилу чоловічої статі, він має до цього готуватися і готуватися безпосередньо до штурмових дій, бо нам свою землю треба буде забирати. Те, що Бахмут встоїть, ми всі на це дуже розраховуємо, ми чекаємо наказів, ми не відходимо без наказів і ми в наступ не йдемо без наказів. Тому боремося за нашу землю, не дивлячись на велику кількість артилерії, яка приїхала, величезну кількість артилерії. Прямо за останній тиждень помінялося все в X5, мабуть. Тому щільність вогню почалася ще більшою. Приїхали нові сили, але в нас теж є певні резерви, в нас теж готуються групи, так що і Бахмут, і так само, як попередньому спікері, і Маріуполь буде наш обов'язково. Ви казали про Маріуполь, то для нас це одна з головних цілей, щоб дійти до Маріуполя і забрати його, щоб він нарешті став українським. Лакмусова ціль для Збройних сил України – Маріуполь. Але будемо далі говорити про Бахмут саме. Ми оглядали мапу бойових дій від аналітичного ресурсу DeepState, і досить так тривожно збільшується сіра зона по території міста Бахмута. І вочевидь росіяни сунуть в бік Іванівського населеного пункту. Вочевидь хочуть захопити, точніше взяти під контроль трасу. Що ви можете сказати, чи вдається їм це і чи дійсно в них така ціль? Якби не було цієї мети обрізати головні сполучення, головні дороги, то вони туди і не лізли. Звісно, вони першою метою собі ставлять це відрізати логістичні центри, відрізати дороги для того, щоб обмежити нам шляхи доступу до Бахмута. Вони за останні 3 дні намагалися пройти з одного боку, зі сторони Курдюмівки по трасі, але там вперлися в серйозні сили наші.
в них нічого не вийшло, і вони пішли далі в обхід. Тобто в них стратегія наступна. Вони лізуть, б'ють. Якщо ми даємо відсіч, то вони намагаються обійти. Чим більше ми будемо давати супротиву і чим більше ми не будемо пускати, вони будуть обходити. Зараз намагаються обійти з іншого боку. Це дійсно так. В них є певні результати, певні успіхи, але це все тимчасово. Там все теж під контролем, там є достатньо наших сил і засобів для того, щоб стримати. І нещодавно ми отримали інформацію, що підрозділи Національної гвардії України на околицях міста знищили ворожий літак Су-25 із ПЗРК. Чи можете ви зараз сказати, що намагаються росіяни більше використовувати і залучати авіацію? Справа в тому, що вони ніколи не боялися цього робити. В них дуже багато авіації, вони її постійно використовують і, на жаль, вона ефективна. От вони те, що вона збільшилася, я не можу сказати. Те, що їй багато, це факт. Те, що збільшилася артилерія, це теж факт. Те, що під'їхала важка техніка, це теж факт. Але те, що збільшилася авіація, все ж таки вони концентруються на запуску ракет по Україні, щоб знищувати нашу інфраструктуру, наші міста. От тому на передових лініях вони її активно використовують, але знову ж таки дуже обережно. Вже не перший момент, коли наші сили знищують авіацію, бо хлопці готові, бо хлопці на це вчилися і на них полюють. Це найголовніше розуміння. Ну і пане Володимире, ворог, знаємо, що нещодавно захопив Миколаївку, днями раніше таке село Сако і Вінцетті, до речі, населення там всього 3 людини. Наскільки це значне просування? Ну дивіться, для них будь-яке просування, розумієте, що вони роздувають своєю пропагандою, з будь-якого маленького села вони роблять якусь велику перемогу. Ну тобто Солідар, це по факту селище міського типу. Скільки вони за нього бодалися, це просто не можна передати словами. Вони розказують, що вони Київ візьмуть за 3 дні, а скільки вони впиралися в Солідар. І це невеличке село. То для них будь-який маленький населений пункт – це є якийсь певний успіх, який вони роздувають до нереальних масштабів. От. Тому це абсолютно, з точки зору війни, маленьке просування, яке для такої великої армії і таких великих сил – це соромно. Але для нас це боляче, тому що це наша земля, і кожен сантиметр для нас дуже важливий. Ну і, пане Володимире, ми знаємо, що в Бахмуті лишається близько 6 тисяч людей, населення. От як вони живуть? Чи спілкуєтесь ви з місцевим населенням? До речі, з них майже 200 дітей. Чи є зараз можливість евакуюватися? І якщо є, то чому вони цього не роблять? Тому що є ждуни, які чекають руського міра. Це завжди було і в Рубіжному, і в Сіверсько-Донецьку. Це є постійно в цьому регіоні, які просто очікують, що прийдуть їх рятівники, які вірять в те, що це не кацапи їх будівлі розвалюють, а що це ми. Є ті старі, які вони не можуть просто виїхати, їм немає куди. А є просто люди не сповна розуму, як на мене. Бо кожен раз, коли ми заходимо в будь-яке місто, в будь-яке селище, ми попереджаємо, що це вже бойова зона, тут небезпечно, тут будуть прильоти, і ми рекомендуємо всім виїжджати. Звісно, допомагаємо, звісно, в мене багато друзів, волонтерів, які займаються соціальними програмами, які вивозять людей, які працюють з населенням, які допомагають гуманітарно. Але, на жаль, мислення донбаського народу, на жаль, таке, що це наша будівля, це наш будиночок, з якого ми виїжджати не хочемо.
Ми все життя на нього збирали. Мені досталося це в спадок від моєї мами, від бабці. І тому їм байдуже на те, що прилітаєте, що вони можуть загинути. І, на жаль, вони навіть не думають про дітей, що їм краще буде жити все ж таки в мирних містах. Пане Володимире, от ви говорите, що лишаються люди, яких ви називаєте ждунами, тобто це люди, які очікують на цей так званий «русський мір». Чи це велика небезпека, тому що ці люди можуть і здавати позиції наших військових, і можуть виступати якимись коригувальниками вогню, передавати інформацію. Чи намагаєтесь ви якось відслідковувати цих людей і передавати дані до правоохоронних органів, щоб принаймні поки вони хоча б контролювали? Звичайно, так і робимо, але в нас немає тої холоднокровності і тої жорстокості, щоб приймати якісь міри, навіть не дивлячись на те, що є і коригувальники. Буквально на тому тижні заїхала машина на місцевих номерах, сказала, це наш будинок, нам тут треба дещо забрати. І тільки вони поїхали, ми перевірили їх документи, перевірили все, відпустили. І через пару годин цей будинок був повністю зруйнований. Тобто або вони метку поставили, або ще щось. Ну, тобто, над цим теж працюємо. Але просто хочу, щоб ви розуміли, що нам боляче, що наші люди так себе поводять. І ми більш за все не очікуємо, що вони будуть на стороні ворога. Ми все ж таки сподівалися на співпрацю і на розуміння в тому, що йде війна і що ворог Росія. Але все-таки є... Але поки так. На жаль, але все-таки є ті люди, жителі Бахмута, які все-таки співпрацюють з вами, підтримують нашу українську армію, наших захисників. Звісно, і на щастя їх багато, які допомагають нам, які так само коригують, які так само надають інформацію, де знаходиться зосередження ворога. От, ну, це звичайна, як вам сказати, агентура, да, і люди все ж таки, які вірять в нашу перемогу, люди, які вірять в те, що Україна переможе, тому вони, не дивлячись на те, що вони в небезпеці, але вони свідомі, і нас це дуже тішить.